У нас зареєстровано 38 депутатів, тому кворум є, і тому дозвольте роботу пленарного засідання 39-ї сесії міської ради оголосити відкритою. Міжсесійний період у нас відзначили дні народження наші депутати, такі як Сьозенко Валерій Петрович 28 квітня. 28 квітня, коли Людмила Володимирівна відзначила день народження, ювілейну дату відзначив Адамовський Юрій Степанович, можна оголошувати кілька років, так? 30 років. Значить, і дуже приємно, що Шатров Андрій Миколайович 4 травня спеціально підбирав собі зяття таким чином, щоб день народження в один день, щоб дешевше було. Це жарти, звичайно, але дуже приємно, що такий розрив маленький. 15 травня Кондратенко Віктор Іванович. Тому дозвольте ще раз привітати наших депутатів з днем народження, побажати щастя, здоров'я, процвітання і плідної співпраці на благо нашої громади. Ну і у нас ще є приємні новини. Наша молодь, наші учні нас все більше і більше радують. І є така учениця 8 класу Борисківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7, Дерманчук Дарина Сергіївна, яка достойно представляла місто Бориспіль на всеукраїнському рівні по вивченню української мови та літератури. Ну і вчителем цієї учениці була Кучинська Марія Данилівна. Будь ласка, Людмила Васильовна. І дійсно ми хочемо запросити для нагородження подякою міського голови та грошової премії в розмірі 500 гривень від секретаря Бориспільської міської ради Ксьонзенка Валерія Петровича. Він з нагоди дня народження сьогодні подарунки обдарованим і талановитим роздає. Тому нагороджується Дерманчук Дарина Сергіївна, учениця 8 класу Бориспільської загальної освітньої школи номер 7, яка вже є стипендіатом президента України 2012-2013 навчального року, бо в минулому році була переможцем другого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. В цьому році достойно продовжує традиції і зайняла почесне третє місце. Давайте привітаємо і цю маленьку творчу особистість, і її вчителя. І також на цю сцену хочу запросити ще пару талановитих, але тепер уже в спортивному галузі. Це учня 10 Б класу Бориспільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8. За високі спортивні досягнення та зайняти третє місце на чемпіонаті Європи у місті Блед, Словенія із тхе-кван-до. Приготував подарунок, буде переданий пізніше, тому що знаходиться в пробці зараз автомобіль, який везе цей подарунок. Так що вітаємо нових перемог. Ну і тренеру ми хотіли би вручити цей подарунок. Я думаю, побажаємо всім нових творчих, інтелектуальних і спортивних досягнень. За матеріальною допомогою до народних обранців звернула заслужений майстер спорту з пауерліфтингу, абсолютна чемпіонка України, Європи та світу Єлизавета Берук. На даний момент я готуюсь до всесвітніх ігор, які відбудуться в кінці липня в Колумбії. Ці змагання відбуваються раз на 4 роки, і це як олімпійські ігри для неолімпійських видів спорту. Часу лишилося мало, отже зараз найбільше важкі тренування відбуваються і відновлення важке. На жаль, ми маємо недостатньо коштів для підготовки, тому сьогодні ми звертаємося до вас за допомогою, тому що зрозуміло, скільки поставлено на карту, тому що я маю реальні шанси перемогти на цих змаганнях, але для цього справді необхідно покласти всі зусилля на це. Також немаловажливим є і необхідність присутності тренера на змаганнях. Депутати пообіцяли підтримати спортсменку та її тренера. Борис Шапіро подякував своїм колегам, які долучились до організації фестивалю «Музичний компот». Відбувся третій вже щорічний фестиваль «Музичний компот». І дуже багато депутатів були присутні і багато допомагали цьому фестивалю. Але я хочу сказати, подякувати тим, хто не був на концертах, і я не міг особисто вручити їм призи, подарунки і свої дякую. Це Ушмаєв Дмитро Ігорович,
якщо можна. Вийди, пожалуйста, ми тебе. Ми вручаємо диплом фестивалю, у нас такий сувенір образувався, така птичка, дудочка. Вот настоящее спасибо Борису Аврамовичу, потому что он делает большое дело, поднимает культуру и приобщает людей к чему-то прекрасному. Спасибо, Борис Аврамович. Спасибо. Ну, мы поднимаем ее вместе. Антоніна Станіславна Чернецька. Вона допомогла провести в рамках фестивалю «Захід». Ми, діти писали твори, які були присвячені музиці, тому також їй дякую, прошу поаплодувати. Насправді треба аплодувати Борису Абрамовичу, бо це була його ідея, діти долучилися, все було дуже класно. І він нам подарував теж подарунок навчальному закладу. Секретар міської ради Валерій Ксьондзенко ознайомив депутатів зі змістом протоколу засідання фракції «Фронт змін». Зачитаю його коротко. Присутні, запрошені, голосували і вирішили розпустити фракцію ПП «Фронт змін» в Бориспільській міській раді, створити фракцію Бориспільської міської партії, партійної організації ВО «Батьківщина» в Бориспільській міській раді, обрати головою фракції Бориспільської міської партійної організації ВО «Батьківщина» в Бориспільській міській раді Адамовського ЮО, секретарем фракції Бориспільської міської партійної організації ВО «Батьківщина» в Бориспільській міській раді Белінського СВ. Члени фракції всі по списку. На сесії було обговорено проект договору про передавання у власність громади міста прав на приміщення залу багатофункціонального громадського центру. Цим договором передбачається, оскільки право власності на майно ще немає, передбачається спочатку передача майнових прав територіальній громаді на приміщення, яке перед вами на екрані, а в подальшому після ввода в експлуатацію, технічного обстеження, всіх з'ясування їх відносин з банком, передача у комунальну власність самого приміщення. Ну, може, ми щось змінили, але там було написано 700-800 квадратних метрів. Там так і написано. Там і написано. Да. Так, я таких договорів не знаю. Є або 800, або 750, або 810, але 700-800 таке в договорах не підписується. Ви погоджуєтеся зі мною, як кажуть? Що таке 700-800? Це одне зауваження по договору тільки. Інше, якщо він не передасть згідно цього договору міській раді оцей зал, конференц-зал. Ви щоб знали, що не концертний зал, це конференц-зал, це той зал, який для виставочний зал, а потім приставить стільці, і люди сядуть і послухайте, що в них написано. Якщо він не передасть, згідно встановленого там терміну, то 0,5% заплатить штрафу від 6 мільйонів. Так чи не так? Так. Це значить 30 тисяч заплатить. І все. Так хто вам передасть? Ну як це так? Я не розумію. Ну написали, що кожного місяця по 0,5%. А то так, заплатить 30 тисяч, до свидання. Буде там фуршетний зал, виставочний, більш нічого. Я думаю, що договір недопрацьований. І таке підписувати, це просто якась приманка, закидка живця на вудочку, щоб ми пішли на оце таке рішення приймати. Теж так, знаєте, прийняти зал, город 750 квадратів, ну ладно, вже добілісько 750, хоч того прийняти. Ну от читаємо слідуче, що написано в договорі. Бориспільська міська рада зобов'язана після прийняття БГЦ в експлуатацію, проведення його технічної інвентаризації, а також після звільнення БГЦ та або приміщення від обтяжень, накладених публічним акціонерним товариством «Фольксбанк», прийняти приміщення до комунальної власності міста Борисполя за актом приймання передачі. Далі слідуче, там через два пункти слідуче. Пункт 4.3.4. До прийняття БГЦ в експлуатацію, прийняти рішення, це вже що ми повинні? Прийняти рішення про зменшення товариству розміру пайової участі у розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури. Тобто, до того, як він введе в експлуатацію, ми повинні зменшити йому пайову участь, а потім, якщо Фольксбанк не дасть згоди, то ми не отримаємо цього залу. Все. Кидало. Ні пайової участі, ні зала. Ось тільки із-за цього пункту, я думаю, як ви. Юрій Миколаївич, я вважаю, що підписувати його ні в коїм випадку не можна, тому що просто по сути, нам предлагают за 4 миллиона паевых взносов купить этот зал. Правильно? За 4 миллиона? А сколько тогда квадратов? Мы его должны купить.
За що? Ну, мається на Юрій Миколаївич, що пайова участь 4,8, якщо я не помиляюсь. 4,8 зал, місто Нью-Йорк. Так написано в договорі. Ну, бред полный. И второе, договор предлагается товариством «Биопром», который не является обладателем и не будет владельцем этих помещений. То есть там звучит какой-то бат, какой мы не знаем, какой статус, мы вообще ничего не знаем. Ну, назву тільки знаю. Анатолійович, прошу дати доручення зараз принести рішення про підняття відсоткової ставки на 12%. Ми затягуємо. Ярослав, не спеши. Подождите, я прошу його винести, ми в кінці проголосуємо. Ну йо, дайте, хай підготують зараз. Хай платить все-таки копейки, ну платить. Казав, далі зараз буде мінус. Хто розробляв взагалі проєкт договору? Основним розробником, звичайно, були представники, ну, юридична компанія. Я забув. Ну, від «Біопрому», так? «Біопрому». Анатолій Васильович, тоді може дати доручення нашому юридичному відділу, там же не один юрист. Хай розробить проєкт саме наш юридичний відділ, тому що це, ну, на користь нас. А не щоб розробником ну, ставав «Біопром». Тому що вони на свою користь там розроблюють всі пункти. Сергій Михайлович, будь ласка. Тоді Володимир Миколаївич. Колеги, цей тур не то, що його вносить, не взяв. Чому? Це питання стоїть в чому? Хто збирається підписувати договір з «Біопром»? Радіон. Радіон. А хто такий Радіон взагалі? Підписується як інтерес. У нас є ліміти. І уповноважена особа від ліміти, це, щас я вам скажу, хто не був власник. Чернишов Віктор Михайлович. Він навіть не власник, Чернишов уповноважена особа, а Радіоном підпише, а так він вже не директор. Так що, що директор? Він не власник, він директор. Він уповноважений вирішувати питання такі. Ви що, прикалуєте? Це серйозний питання. Він скаже, власник прийде, скаже, я знаю, откуда я знаю, що там підписав Радіон. Я не маю нічого. Анатолійович, ми вчора попередньо зустрілися з колегами. В мене був свій план, чому я виступав за те. Скажу чому. Я після того, як проголосували, коли ми бачили, не кидали, ми ж за проєкт нашого договору були. Правильно, Валерій Петрович? Опозиція наставила на наш проєкт, наші условия. Ну, якщо він зараз подає оце, то це називається кидало. Він нас просто кине. Наш план був дуже простий. Я його не хочу відкривати, я його потім розкажу. Як ми заставляли? Але він нам надурив зараз і тут нас. Я не буду, так. Колеги всі висказались проти. Ми прислухалися до думки регіонів, до Сивачоли Володимира Миколаївича, до Ілліча. Ми дуже категорично проти цього. Ніякого залу в нього капітулювати брати не можна. Судимося до останньої потери пульса і крові. У мене ще одне питання, шановні колеги, шановні присутні. Ми чомусь забуваємо ще про одне. Чому «Біопром» не подав проєкту оцього договору до сесії, яка відбулася місяць назад? Коли комісія працювала? Працювала комісія, ставились умови. Білкей понаписував, тут присутній, що все він виконав. Все виконав. І будинок там культури, концерт, все виконав. Практично він нічого не виконав, подав тільки в суд. Тепер дивіться, яка ситуація інтересна. Як тільки на минулій сесії приймається рішення підготувати матеріали до подачі в суд на розірвання договору оренди землі, так чи не так? З'являється проєкт договору, що ми нам щось передамо. А чого в суд не подали? Тепер в мене слідуюче питання. Якщо є рішення сесії, чому воно не виконується? Підготувати документи для подачі в суд для розірвання договору землі. Вони пішли на якийсь компроміс, вигідний для них. Ні, подожди, сесію не відміняв рішення. Ніхто я не відміняв. Я вибачаюся, на минулій сесії було прийнято рішення, одним із пунктів якого було подати позов про розірвання додаткового договору до договору оренди з ТОВ «Біопром». Такий позов подано. Шановні депутати, я вчора коли говорили з Олександром Костянтиновичем на цю тему, я... І от, будь ласка, збиралися фракції партії регіонів, я сказав, я такий договір, не знаю, кажу, яке рішення приймуть, я такий договір підписувати не буду в такій редакції. Тому що спроби Олександра Костянтиновича з ними все-таки порозумітися і так, як повинно воно бути для міської ради, на сьогоднішній день ми не маємо поки що якби результату. Я не можу сказати, що вони категорично відмовились, але не можу сказати, що вони погодилися. Тому в такій редакції, який є це договір, це що він є, що його немає. Ми маємо справу з «Біопромом». Це та організація, ті люди, які починали з обману, починали з обдурення, які дійсно вводять нас тут всіх за носа, я не знаю, за кого нас тут мають міську раду, які вже закінчують тим, що починають тиск і погрози на депутатів навіть.
От я, наприклад, на днях я отримав відповідь на своє депутатське звернення до директора ТОВ «Біопром». Що тут є? Я одну фразу прочитаю. ТОВ «Біопром» має право добровільно передати концертну залу до комунальної власності міста. Це купівля. Однак це є саме правом, а не обов'язком ТОВ «Біопром». Кому що не зрозуміло. Ви розумієте, оце договори, це просто ще один момент відтягування часу, ще один момент дійсно обдурювання нас всіх тут. Я не знаю, за кого мають депутатів, за кого мають міську раду тут. Тому ніяких договорів, ні про які договори, ні про які угоди з Біопромом мови бути не може. Це моя думка. Той план, який ми пропонували від опозиції, до нас не прислухались, то ми вимушені прислухатися, тому що у нас немає більшості голосів. Але інтереси, я звертаюся до всіх депутатів, жителів міста для нас повинні бути більш за все. Для мене головним питанням є те, куди будуть ходити наші з вами діти і внуки, в який зал, кому він буде належати, і досить принципово. Я хочу, щоб там проводили спортивні змагання, приїжджали концерти, але той зал, який на сьогоднішній день пропонується, він мене теж не влаштовує. Не влаштовує та біла, яка пропонується там бути, не влаштовує той Макдональдс, не влаштовує ті секс-шопи, які будуть там розміщуватись і так далі, тому подібне. І ви знаєте, саме важливе запитання. Як ми проголосували? Одностайно було прийнято рішення в зв'язку з тим, що такий договір, а я його називаю кидалом, а не договором, було доручено Сергію Михайловичу. Ми з ним опрацювали юридичну сторону цього питання. І ми не бачимо про те, щоб рішення засновників уповноважувало директора Біопрому, правда, Сергій Михайлович, на вчинення тих чи інших дій. В кожному статуті чітко записано, які рішення директор має право приймати. Ну я не вірю в те, що директору дозволяється передати залу стільки до квадратів. На це повинна бути згода засновників підприємства, якої на сьогоднішній день немає. Якщо на сьогоднішній день вони відмовляються нам надати ці рішення, відмовляються нам предоставити відповідні документи, ще й диктують нам, то це буде тільки кидало. Тому я закликаю всіх колег, нам потрібно будинок культури, де куди дітки наші змогли б ходитися і навчатись. Я вважаю, що виконком не допрацьовує і свої рішення, свої думки. Я не хочу зараз, скажімо так, бити лежачого, я маю на увазі виконком, але я хочу побачити до наступної сесії, що доб'ється виконком і міський голова в цьому питанні. І партія регіонів, в якої сьогодні не тільки вся влада, а все кнахтю отак. Не хотіли з нами пікетувати, кричали, всі будете піаритись отак. То прийдіть туди завтра, станьте, покажіть нам опозиції, що ви за громаду. Розумієте, політичне питання, навіть завтра нам пайову участь заплатять не 4,8, яка звучала сьогодні, а в 3 рази вона більша. Я сьогодні говорив про це саме Василю Семеновичу. Вона не переважить те, що сказав зараз Ярослав Миколайович, тому що основна вимога була депутатів того скликання і цього, і земельна ділянка виділялася з однією умовою. Про те, що там буде зал концерту. Все. А те, що зараз ви говорите, що там жителі підтримують, я знаю, що підтримують. Ви зібрали тисячу підписів, що вони підтримують цей БГЦ. Але я вам хочу сказати, що але люди не підтримують те, що ця компанія «Біопром» не виконує свої вимоги, які вона тут озвучила з цієї сесії. І сьогодні всі вважаються ошуканими, в тому числі, я згоден з Ярославом Миколаївичем. Стоїться, до речі, і за нього, да. І я згоден, що сьогодні я продовжую бути облитим брудом. Основна вимога, яка ставилася, вона не виконана. Всі ж за те, щоб там будувалося, тільки з однією вимогою. А ця вимога не виконується. От і все. Шановні депутати, я ставлю питання це на голосування. Я сьогодні ми збиралися на фракції і вчора говорили про те, що такий договір підписувати не можна. Значить, я просив би Олександра Костянтиновича з урахуванням тих зауважень, які сьогодні звучали з боку, їх просто систематизувати і направити, що перше, що повинно бути чітко визначено те, що Володимир Миколаївич казав. Якщо це площа 800, то вона 800. Якщо це інші цифри, вони повинні бути чітко. І чому міська рада не погоджується з таким договором? Будь ласка, в трьохденний термін ми повинні направити. Володимир Ілліч. Ми забуваємо нашу заяву фракції регіонів дві сесії тому назад, що фракція регіонів не проти будівлі, якщо там не буде колектової групи і буде зал. Бо всі ми розуміємо, тільки добалакаємо, що якщо там буде забіло 2000 метрів квадратних метрових зал, варто там буде сміттєзвалище.
А парка не буде, це реально. Якщо буде поэтому, діло... Хай буде там кафе, Макдональдс, ресторан. Ставлю питання на голосування 56-те. Хто за дане рішення? Прошу голосувати, будь ласка. Хто за? За немає. Хто утримався? Немає утримався. Хто проти? Всі проти. Рішення не приймається. Депутатським корпусом обговорили питання про створення комунального унітарного підприємства Бориспільської міської ради «Міські інвестиції». Слідуюче питання 72-е. Це останнє питання основного порядку денного. Про створення комунального унітарного підприємства Бориспільської міської ради «Міські інвестиції». Стояло вопрос основної, це створення комунального підприємства з цілею якраз привлечення інвестицій путем закріплення земельних участків, в тому числі передачі їх вже на договірних відносинах, щоб у нас не повторявся той же самий «Біопром», який повторяв. Такое, извините, событие в городе. А если бы это было в земля выделена не биопрому, а коммунальному предприятию, и на договорных отношениях уже выступали, то можно было прописать все условия, которые мы ищем. То есть это, в принципе, основная цель этого коммунального предприятия, это оформление участков и дальше продвижение, привлечение инвестиций, в том числе это и промышленность, и торговля, и социальная сфера, и все, что есть в этом городе. То есть основная деятельность будет корректироваться с отделом инвестирования экономики, с архитектурой и с комиссией испытаний строительства. Я знову колеги, ну так як колеги, які ініціюють дане питання змін, я відповідаю. Транспорту це не тих, я знаю, як ініціюють. Так як транспортну комісію дане питання не проходило, то треба зняти. Це раз. Друге, Анатолій Васильович, якщо ви підпишете це рішення, я розорву вас на шматки у Тріви, так? Скажу чому. Ми породжуємо монстра. Я вибачаюсь, я за свободу моїх дій як підприємця. Заганяти всіх в інвестиції. Ви за свободу чи за удар? Я за свободний удар в моїй батьківщині. За свободний удар в моїй батьківщині. Анатолій Васильович, якщо ви йдете на поводу цього, то удар з корупцією не по дорозі. У нас є доручення лідерів партії, звернулися до УКБ, можна УКБ землі відводити. Сьогодні зранку нам зателефонували з центрального штабу і сказали, дане рішення не підтримувати. І максимально зробити все, щоб його не допустити. Ми маємо ці приклади в Київській міській раді, де все оформляється на якісь підприємства, потім здається в суборенду. Ми не дозволимо монстрам заважати підприємницькій діяльності. На фракції ми розглядали це питання. І також прийняли рішення на фракції зняти його на довивчення. Тому ми просимо підтримати наше рішення. Давайте не по фракціях говорити, не про регіони, не про удари. Є елементарна процедура підготовки проєкту рішення для винесення на сесію. Для цього треба, якщо це міські інвестиції, бюджетна комісія треба. Там посада, там штат, там кошти, тільки дай Боже на друге півріччя. Будівельна комісія треба, щоб розглянути? Земельна комісія треба, щоб розглянути? А комунальні ніхто нічого не розглянути. Тому воно не вивчене це питання, ніхто не бачив статути цього підприємства. Його треба перенести на довивчення на слідуючу сесію. Я написав тиждень тому листа Антуру Соловйовичу, ну, нібито депутатське звернення по мотивах чи вдогонку к тому, що я говорив на прошлій сесії. Дякую, ми всі підтримали те, що комісію будівельну доробили ще один напрямок, це з питань інвестиційної діяльності. І я хочу сказати, що жоден інвестор не буде спілкуватися з комунальним підприємством з питань інвестицій. Я це кажу як той, хто у Бориспіль брав участь як проєктант, як служба замовника і завів близько 100 тисяч метрів квадратних працюючих, я підкреслюю, підприємств. Тому я думаю, перше, ми маємо, якщо ми хочемо виділяти земельні ділянки, перше, треба почати з того, щоб зробити аналіз, що ми вже виділяли, кому і в якому це стані. Це ми про це вчора ми говорили. Секундочку. Секундочку. Ми це зробимо, ви і я. Ми разом зробимо. Ми зробимо запрос і нам це зроблять. Друге, в нас є такі підприємства, як УКБ, управління капітального будівництва, яке в принципі в нормальному мірі. Є таке поняття ОКС чи УКБ, от, яке займається і землеотводом, і служби заказчика, і експлуатацією в будущому. Я думаю, що правильне предложення дав от Ярослав, значить, давайте на довивчення, але пустимо 4 комісії. Будівельна, бюджетна,
комунальна комісія, щоб ви зрозуміли перші цілі і друге шляхи, яким ми до цього дійдемо. Дякую. Я практично повністю підтримую Бориса Абрамовича. В тому плані я не проти, я, як всі, за інвестиції, які прийшли до Бориса. Но яким образом? Условно, я інвестор. Я ставлю обычно вопрос таким образом. Я буду разговаривать с каким-то коммунальным предприемством или руководителем, никого в жизни. Я буду разговаривать с мэром. Единственное, відповідальне особа в місті, котрий несе за это відповідальність. А посредники мне не потрібні, понимаете? И никому, никому уважающему себя инвестору посредник не нужен. Это раз. Второе, выборщик. Вместо того, чтобы идти по минимизации расходов, вот эти вот предложения можно сегодня давать, ну, будем говорить, я прошу прощения, не хочу даже вникать, кто их рассматривал и кто их выдвигал, но люди, которые не являются на сегодняшний день, будем говорить, хозяйственниками, ну, например, производителями, або услуг, або продукции какой-то, то на сегодняшний день нам нужно подумать о том, чем мы завтра будем зарплату учителям платить. УКС тратит на оформление земли бюджетные деньги. Коммунальное предприятие является хозяйствующим субъектом, и основной целью является в том числе зарабатывание денег. И тратить только то, что заработали они из того, что из бюджета вытащили. Вот и все. А в бюджет загонять деньги и отправлять на коммунальные учреждения? Ну давайте будем отправлять учреждения коммунальные. Отводить землю и посмотрим. Это раз. Второе. Имеет ли право УКС вести хозяйственную деятельность с этими участками, которые она оформлена? Может? Скажите, подождите, мы оформляем земельные участки для чего? Опять, хоронить там бюджетные деньги? Давайте будем хоронить. Давайте отправим на месяц на довыше, только все обязательно почитайте и посмотрите, чтобы потом не пришли через месяц и не сказали, а я не бачив, я не успів, я не знаю, а мене не було, мені там не відправили і так далі. Месяц пускай по всім комісіям, які тільки хочуть, походять, изучайте, смотрите, всім на почту збросите ці регламенти там. Хто за те, щоб на довивчення це питання прийшло голосувати? До следующей сесії, правильно точніше? Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення добре. На довивчення. Ярослав Годунов звернув увагу на подію, яка напередодні відбулася у Борисполі. Анатолій, звертаюся до вас. Мені прикро, що всі депутати 100% не були, я розумію, у вас робота, не були присутні на тому, коли ми вшановували День Героїв проти більшовиків, яке повстання було. Колеги, я горжуся тим, я завжди казав, що Борисполь, такі-сякі люди, ну було це, всі ж про це балакають, Гітлера зустрічали з хлібом сіллю, але я горжуся в те, щоб були ті люди, які повстали проти більшовиків. Ви знаєте, скільки сотень людей було порубано і розстріляно? Дітей, жінок. Та це все треба відзначати на серйозному рівні. У нас така подія. Стільки тисяч людей загинуло, 500 дворів спалили, порубали людей. Анатолій, тоді я прошу створити комісію депутатську, в яку, скажімо так, ми розберемося, створимо книжку. Я знаю, що Піліпчук приєднається, я, Левітас, випустимо книжку про це все повстання. І про ті події, і зробимо так, щоб в Борисполі всі бачили, в Україні, що тут не тільки так, як на Західній Україні частують своїх героїв УПА, а є свої герої, які боролись проти більшовиків. Давайте попрацюємо і покажемо, що в нас у Борисполі виявляється досить багато своїх героїв. Ярослав Миколаївич, я за двома руками, і ми з Ігорем Володимировичем... І пам'ятник поставимо, все зробимо. І ми з Ігорем Володимировичем навіть їздили до скульптора, ну, знову ж таки, стикнулися з чим, що скульптор не є підприємець. І всякими там правдами, неправдами, я правда, потім не телефонував йому, але щоб якийсь достойний пам'ятник цей зробити. Так само, як і з Ковальчуком збиралися десь там в Тетіїв їхати, ну знову ж таки, то доріг не було, то погода завадила. Але ці два пам'ятника жертвам політичних репресій, є доручення музею нашому, щоб вони списки, якщо їх там не буде багато, щоб викарбувати імена політичних репресій, в тому числі по цьому повстанню. Тобто ми над цим працюємо, проблема, так.
хочу сказати, що сьогодні партія «Удар» на сесії Бориспільської міської ради виступає категорично проти того будівництва БГЦ, яке сьогодні знаходиться в центрі міста. І ми вимагаємо негайної реакції виконкому, щоб були прийняті конкретні дії по скасуванню дозволу на будівництво. Я вважаю, що там повинно будуватися виключно будинок культури Бориспільської міської ради. Ті шулерські дії, які сьогодні предприймають підприємці з компанії «Біопром», яка зареєстрована на Кіпрі, обманувши нас міську раду, передавши той маленький зал, є неприйнятними. Хочу також зазначити, що мені неприємним є те, що сьогодні будується на в'їзді в нас у Бориспіль зал офіційних делегацій напроти нової лінії. І там збираються поставити 2 світлофори чи 3, щоб Янукович туди приїжджав. Я закликаю всіх бориспільців писати листи, скаржитись, звертатись до депутатів, але зробити все, щоб ми завтра з вами не стояли годинами, не чекали, коли пан Янукович буде приїздити туди і за 5 годин до того, і після того будуть перекривати трасу. Побачите, нам ще це все укриться. Сьогодні негайно треба вимагати від ЗОДу будувати об'їзні дороги біля аеромолу по Польовій, вимагати будівництво нової окружної дороги по Привокзальній, щоб вона виходила біля нової лінії. Тому що у нас буде просто транспортно-екологічний колапс. Так само буде з стоянкою в БГЦ. Так як ви знаєте, що у нас зараз будується ЗОД, значить, це велика проблема для нашого міста. Чому я вам скажу? Тому що всі ці виїзди, які будуть охороняємих осіб, значить, вони будуть виїжджати на нашу автомагістраль. Ви знаєте і так, на сьогоднішній день, які в нас затори в місті Бориспілі. Це здоровенні затори, особливо в ранковий час. То я хотів би підтримати, що, так як сьогодні ми сказали, про те, що із представника зала офіційних делегацій, щоб він прийшов на сесію і нам доповів, що вони хочуть там будувати, які вони світофори, як це буде регулюватись, і те їхні обіцянки, те, що вони казали, що ми зробимо відвід транспорта всього вантажного, коли це будуть йти спецдраху, ну, у нас нема куди його робити. Ви знаєте, що у нас дороги немає тої, яка йде по Запорозькій, туди на об'їзную. І на сьогоднішній день те, що вони обіцяли, вони нічого не виконують. Ну, свою роботу вони роблять. Чому? Сьогодні депутати підняли це питання, і я думаю, що до кінця воно буде зроблено, розберемося і для покращення наших виборців, наших жителів, нашого міста.